Коли 2017 року в Україні заблокували доступ до російських соцмереж та Яндекса, весь місцевий Содом і Гомора з їхніми віртуальними фермами, Ставь-клас і колорадськими стрічками переїхали до Фейсбуку, створивши там таке ж саме болото. Але були й ті, що не здавалися і продовжили споживати російський продукт, пробираючись до нього через VPN. Мовляв, а на кого ж мені лишати альбоми з мемами, фотографії з відпусток і піратську музику? Що вже говорити про те, що 10 років тому ВКонтакті дехто вважав одним із найбільших архівів порнографії в Рунеті. Засновник соцмережі пояснив ситуацію так: щоб не бачити порно, не шукайте його. Але ні, народ продовжив шукати. Отже, після цього блокування VPN в Україні набули неабиякої популярності. Щоб продовжити ставити клас і ділитися приватною інформацією із російськими спецслужбами, українці масово переходили на VPN. На цьому графіку видно, як різко тоді впала частка українських користувачів на російських сайтах. При цьому суттєво збільшилось відвідування заборонених в Україні сайтів з Німеччини, США та Нідерландів. А це одні з найпопулярніших місць, де розташовано VPN-сервіси. Давайте розберемося, чи можна взагалі довіряти VPN-провайдерам. Але спочатку вітаю вас на каналі Токар.ua, де я розказую простими словами про складні цікаві речі. Дякую всім, хто підтримує наш канал через Patreon або платежами на картки. Наш канал існує виключно завдяки вашій допомозі. А тепер нумо до VPN і одвічного питання, чи можна їм довіряти. Я спитав у читачів у Твіттері, якими VPN-сервісами вони користуються і навіщо. В більшості випадків причинами були підключення по роботі або анонімність. Читачі з Білорусі писали про обхід блокувань, які часто стали з'являтися там після початку протестів. Взагалі, у країнах із суттєвими обмеженнями свобод або диктаторами при владі питання VPN є дуже актуальними. Такі сервіси нині популярні в КНР, Білорусі, Казахстані, Росії, Азії і деінде в Африці. Легко уявити VPN у вигляді посередника між вами та сайтом, на який ви хочете зайти, змінивши свою IP-адресу. Цей посередник пропускає весь трафік користувача через власний сервер, таким чином змінюючи його адресу на власну. Є також подвійні VPN, коли трафік пропускається через 2 або навіть більше серверів, зазвичай розташованих у різних країнах. Це робиться для того, щоб кінцевий VPN-сервер не мав доступу до реальної IP-адреси користувача. За дещо схожою методикою працює браузер Tor, але це тема для окремого відео. Напишіть у коментах, чи цікаво вам було б почути про майже повністю анонімний браузер, де у ролі VPN або проксі виступають інші користувачі мережі. Багато хто вважає, що VPN – це віртуальний щит, який може повністю захистити людину в інтернеті. Але, на жаль, заміна IP-адреси не робить вас анонімними, адже це лише один із кількох сотень параметрів, за якими спеціалісти можуть ідентифікувати людину і дізнатися все про неї. Набір цих параметрів називається цифровим відбитком, і я раджу подивитися ось це наше відео, щоб дізнатися, як він працює. Отже, IP-адреса вже давно не є основним ідентифікатором для виявлення людей. VPN – це віртуальна приватна мережа, яка за деяких умов дійсно може підвищити вашу безпеку, але не все так просто. Всі дії користувача проходять через один або кілька серверів. А що робитиме VPN із вашими даними, ніхто не знає. Саме тому кожен VPN-сервіс декларує, що він не записує і не тримає жодних логів, себто журналів активності своїх користувачів. Але не обов'язково це є правдою. Як пише Насім Талеб у книзі «Чорний лебідь», перевірити важливе твердження можна лише спростувавши його. Так і тут. Горілки! Хто на тому світі пив горілку? Тут п'є смолу? Давай смоли. Більшість сервісів, що діють в юрисдикції США або Євросоюзу, зобов'язані зберігати логи активності користувачів і за першої вимоги надавати їх державі. Ось приклад такого запиту. Житель штату Масачусетс надсилав погрози і переслідував інших користувачів, користуючись VPN. За IP-адресою розслідувачі знайшли компанію-провайдера VPN, а та в свою чергу надала реальну адресу і звіт про діяльність користувача.
При цьому на самому сайті провайдера написано, що він пропонує повну анонімність і не веде жодних логів. I successfully know your password How you know my and password? have hacked you. Your login was David Yeah, at yes, .com, yes, and it yes, was yes. Yep, let's bleep that out. Wow. Схожа ситуація стала публічною в Нідерландах, коли чоловік, що надсилав погрози про мінування, був заарештований після того, як його VPN-сервер, який начебто не веде жодних журналів активності, передав ці самі дані поліції. Інший платний і доволі відомий сервіс із Британії також видав хакера владі США, забувши зняти хрестик, тобто декларуючи, що не веде жодних логів. Що цікаво, самі сервіси на запити користувачів пояснювали, що інформацію таки збирали, а формулювання без логів означає зовсім не те, що ми подумали, і вони можуть все пояснити. Виявилося, що читати довжелезні користувацькі угоди іноді буває корисним для здоров'я. VPN-сервіси, що діють в деяких юрисдикціях, таких як США або Британія, змушені передавати інформацію державі. В тих же США провайдери зобов'язані записувати активність користувачів, при цьому не маючи права заявляти про це у себе на сайті. Подібних прикладів можна знайти безліч. І зверніть увагу, що мова йде про платні і відносно відомі VPN-сервіси. А тепер давайте поглянемо на безкоштовні. З ними все стає значно цікавішим. Деінде звичні нам безкоштовні VPN є навіть шкідливими, якщо йде мова про безпеку. Подумайте самі, провайдер має орендувати чи купувати сервери, оплачувати трафік, писати програми-клієнти, створювати додатки для браузерів, купувати рекламу та наймати програмістів. Але хтось ж має за це платити. 2019 року ринок VPN склав 25 мільярдів доларів, а до 2026 року очікують його ріст до 70 мільярдів. У випадку з так званими безкоштовними VPN за цей ріст платять рекламодавці і пересічні користувачі. VPN-сервіси слідкують за тим, куди ходить користувач, і якщо він намагається щось купити, покажуть йому потрібну рекламу. А якщо користувач купить щось не там, де планував спочатку, а на сайті рекламодавця, VPN-сервіс отримає свій відсоток від продажу. Це дуже популярний метод продажу авіабілетів, побутової техніки та електроніки. Є ситуації, коли VPN дійсно може бути корисним. Наприклад, ви певні, що мережа, якою ви користуєтесь, може бути небезпечною. Це може бути публічний Wi-Fi у кафе чи хотспот у людному місці. Окрім того, зміна IP-адреси може бути необхідною, якщо ви хочете перевірити, який на вигляд сайт або які він пропонуватиме ціни для інших країн. А у випадку Вікіпедії деякі редактори намагаються за допомогою VPN обходити блокування, накладені за IP-адресою. До речі, чи було б вам цікаво дізнатися, як діє українська Вікіпедія? Напишіть у коментарях. Будь-який VPN-сервіс – це лише додатковий крок між вами і потрібним сайтом. Він може робити з вашим трафіком що завгодно – досліджувати, зберігати або продавати. Ви не можете перевірити, чи дійсно ваш VPN-провайдер не зберігає вашої активності. Довести можна лише протилежне. Єдине правильне припущення у цьому випадку буде таке – кожен провайдер VPN зберігає журнал відвідувань. Окрім того, якщо ви використовуєте VPN, єдиною шифрованою частиною буде ваше з'єднання з самим VPN-провайдером, а від нього трафік уже піде в тому вигляді, в якому він би був без нього. Також сам факт використання VPN дозволяє знаходити користувачів, які хочуть конфіденційності, а саме тому їхній трафік потенційно може представляти інтерес для спецслужб та поліції. Що ж робити? Для початку уникати порушення законодавства, щоб вам не було чого приховувати. Якщо вам потрібна більша анонімність, ви можете створити власний VPN, орендувавши віртуальний сервер, і це набагато простіше, ніж здається на перший погляд, а коштуватиме не більше $10 на місяць. Статистично більш ймовірно, що саме VPN-провайдер буде відстежувати користувачів, аніж звичайний провайдер віртуальних приватних серверів. Але і це не буде вирішенням усіх питань. У іншому відео я поділюся власними порадами, як зберігати безпеку в інтернеті.
Як бачите, безпека і корисність VPN-сервісів дуже переоцінена, а деінде їхнє використання може створити додаткових проблем. Напишіть у коментарях, чи користуєтесь ви VPN, і якщо так, то чому. А з вами був Назар, дякую за увагу. Не говоріть зайвого, дивіться правильні YouTube канали і підтримуйте їх на Патреоні. До наступних відео і наступних тем. Побачимось! У іншому відео я поділюся власними порадами, як зберігати безпеку в інтернеті. І VPN не буде включено до цього списку. А може й буде. Значно цікавіше. Виявилось, що читати довжелезні. Правильно. Нормально сказав. Бо безпека понад усе.